В обласному центрі шукали пісенні таланти. Відбирали учасників у рамках всеукраїнського конкурсу «Червона рута». Конкурсанти могли показати себе у 6 номінаціях – від фольклорної до рок-музики. Як відбувався конкурс – далі. Цей вихід на сцену для вокалістки Анастасії не перший. Кілька пісенних конкурсів для неї вже позаду. Сьогодні за сценою її підтримує мама. Сцену запрошуємо Анастасію Косачок. Готувалася я не дуже довго, час був не дуже тривалий. За сценою тільки що я хвилювалася, тому що це конкурс. Таких, як Анастасія, тут понад півсотні. Кожен виконати має 3 пісні. Я співала 3 пісні, одну акапелою співала. Мені дуже сподобався цей конкурс. Я співала пісню «Україна – це ти», Тіни Кароль, Христини Соловій, і мене тримає мене міцно, і акапелло «Вербову дощечку». Скажи, як хвилювалася, як готувалася перед конкурсом? Спочатку я дуже хвилювалася в примерці, а потім, коли я була за кулісами, в мене страх кудись припав. Колектив нас називається «Весняночка». Не знаю, що ще. Як довго готувалися? Чи вперше були на цьому конкурсі? Ні, на цьому конкурсі ми не вперше вже. Учасники повинні бути самобутними, цікавими, вони повинні виконувати, якщо це популярна музика, твори, історія яких не старше 5 років, тобто твори, які попали в ротацію, не менше, ніж за 5 років, тобто це повинні бути сучасні популярні твори. Це, я б сказала, цікава манера, це цікава подача, це... сучасна презентація. І взагалі це повинна бути яскрава особистість. Із Сумщини на пісенний конкурс поїхати мають мінімум 6 виконавців. Завдання конкурсів полягає в тому, щоб відібрати переможців до фіналу фестивалю. Сам фінал буде вже відбуватися в наступному році, з 17 по 23 вересня 2019 у місті Чернівці. Місто, звідки і започаткувався фестиваль. Тетяна Юхта, Андрій Гращенко. На часі новини.